На порядку денному України сьогодні стоїть два основних виклика. Перший виклик – це боротьба з зовнішньою агресією, російським тероризмом. Другий виклик – це боротьба внутрішня з внутрішньою корупцією. Я хотів би відзвітувати про те, що зроблено в Україні за останніх 20 місяців в питанні боротьби з корупцією. Виключно конкретні факти. І так, перший факт. Найбільша корупція в Україні була в нафтогазовому комплексі. Газові олігархи і мільярди доларів, які викачувалися з національної акціонерної компанії «Нафтогаз», знищували державний бюджет і формували мільярдерів за рахунок коштів бюджету і за рахунок коштів платників податків. Протягом останніх 20 місяців у нас більше немає посередників в газовому секторі. У нас більше немає тіньових угод і у нас більше немає відкатів в енергетичному секторі. Ми маємо тільки прямі угоди між країнами-членами Європейського Союзу і європейськими компаніями і Україною. І ми маємо тільки прямі угоди між Україною і Європейським Союзом та сумнозвісною компанією «Газпром». Друге. Україна не контролювала компанію, в якій вона володіє 51% акцій, це «Укрнафта». Урядом України було внесено до парламенту відповідний закон, закон проголосований, підписаний президентом, і компанія «Укрнафта» отримала нового керівника, до речі, британського громадянина, який був вибраний виключно на прозорому і відкритому конкурсі. І ця компанія зараз починає повністю міняти весь склад правління і спостережної ради, і саме основне – систему і структуру управління компанією. Третє. Протягом останніх 20 років в Україні сформувались олігархи в першу чергу за рахунок тіньової приватизації, яка безпосередньо покривалася урядом, яка формувалася під конкретного покупця і яка не залучала іноземного інвестора, а створювала виключно умови для того, щоб тіньова приватизація робила українських олігархів і тайкунів. За останніх 20 місяців в Україні не проведено жодної тіньової приватизації. Більше того, у зв'язку з недосконалістю закону про приватизацію та відсутності нової форми оцінки об'єктів приватизації, уряд зупинив приватизацію одного з найбільших об'єктів – це Одеський припортовий завод. Ми знали про те, що чинне законодавство дає можливість придбати для так званого інвестора 5% акцій, і ми знали, хто готовий придбати цих 5%, щоб потім не дати справжньому іноземному інвестору придбати інших 95% на відкритому аукціоні. Тому зараз ми до парламенту внесли закони, які 6 раз чомусь український парламент не голосує, щодо зміни як умов приватизації, так і переліку об'єктів приватизації, які виставляються українським урядом. Окремо хотів би також зазначити досягнення, які лежать в площині реформування державної служби. Більше 700 державних службовців, високопосадовців України пройшли так зване очищення, а точніше були звільнені з найвищих посад української державної влади. Це перші заступники міністрів, це 42% вищого керівництва Державної фіскальної служби, які були ближче до статусу мільйонерів, ніж до статусу реальних державних службовців. Це 15% всього керівного складу Державної фіскальної служби в областях. Тобто заміна і виконання закону України про очищення влади є ще одним кроком по реальному подоланню і боротьби з корупцією. Далі. Урядом створено Національне антикорупційне агентство. Це не є правоохоронний орган, це є орган превентивний, який повинен перевіряти декларації державних службовців, який повинен перевіряти доходи, майно і статки кожного державного службовця і перевіряти те, що вони потратили, і те, що вони показали в декларації. Національне антикорупційне агентство буде сформовано. Уряд пішов на зустріч громадським організаціям і нашим західним партнерам, повністю змінив порядок формування конкурсної комісії. І конкурсна комісія є незалежною, і вона обере найкоротші терміни керівника Національного антикорупційного агентства і відповідних заступників. Окремо, Україна є однією практично з єдиних держав,
в Європі, яка повністю розкрила свої реєстри власності. Мова йде про те, що зараз будь-яка особа, яка знаходиться в цьому залі, може через сайт Міністерства юстиції України отримати дані щодо того, чим володіє прем'єр-міністр України, чим володіють будь-які керівники будь-яких міністерств, на кого зареєстровано нерухоме майно, на кого зареєстровані акції, на кого зареєстровані суб'єкти підприємницької діяльності. І це є ще одна частина нашої антикорупційної стратегії – повна прозорість і доступ до всіх баз даних. І ми далі в цьому питанні будемо рухатись. Окремо зазначу по дерегуляції. Ми скоротили наполовину кількість різного роду контролюючих органів. Ми скоротили наполовину різного роду ліцензії, дозволи і інші речі, які не що інше формували, як хабарі в країні і бюрократію. На жаль, поки що не всі законодавчі ініціативи підтримані парламентом, але я сподіваюся, що парламент зацікавлений в реальній боротьбі з корупцією, в зменшенні впливу влади на економічні процеси і таким чином запровадженні економічних свобод для української економіки і для українського бізнесу.